Своє сторіччя Олена Томаш відзначає у Текові на Виноградівщині. Однак 95 років тому вона емігрувала в Україну зі своїми батьками із США. Народилася жінка у штаті Пенсильванія, місто Дукен. У 5 ходу прийшли ми дому. За 2 роки плакала, обоня несли назад, бо тут ні мороженої не було, ні торту не було. А я просила і мороженої, і торту, а коли церкві там була, несіть не назад у Америку. За своє життя жінка працювала касиром у сільському магазині, була працівником сільської ради, а також займалася репетиторством. Вона кого вчила, там та стала вчителька, вона в неї була... репетитором. Uh-huh. Вона за гроші ту вчила. У ту тупу, ота стала вчительку, а вона копала на землі. Зізнається, ювілярка, складно було, але тим не менше вона вийшла заміж, народила прекрасних дітей і жила щасливо. Зараз також усе добре, але тривожить її одне. Добре нам. Ніч у нас ніяких проблем, але мама кожен день молиться за Україну. І дуже багато плаче. Патріотка. Пані Олена каже, щаслива, що дожила до такого ювілею. Секретом свого довголіття поділилася і з нами. Дуже доброму треба бути. Як чоловік добрий, все добре. Дуже добре. Я дуже любила там, у магазині робила, я дуже любила старих жон. От усім дек цукру достали на тиждень, а я їм попуки давала. Овося напили чаю. Привітали іменинницю від імені народного депутата України Василя Петьовки. З нагоди вашого дня народження прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, мирного неба і всього найкращого. Прийміть оці квіти. Дякую, дуже, дуже дякую. Вітання від Василя Васильовича, отаке вітання. Листівка. Дуже дякую. Народного депутата. Окрім теплих слів та квітів, пані Олена отримала і цінний подарунок – пральну машину.